А у Дніпрі 1 вересня за парти сіли більш як 100 тисяч учнів. 10 тисяч з них вперше переступили поріг шкіл. В місті діє зелений курс щодо ковіду. Навчальні заклади повністю забезпечені засобами захисту. А понад половина вчителів імунізовані. Тож 1 вересня в школах міста пройшло офлайн. На святковій лінійці у другій школі побував наш Олександр Тущенко. Хочу я в школу. А чому не хочеш? Потому. Почему? Не умею писать. Так тебя научат. Ось так деякі діти реагують на 1 вересня. А шестирічна Аня не може дочекатися, коли вже сяде за парту. Зі своїми однокласниками дівчинка вже познайомилася, коли вони разом з учителькою кілька тижнів готували виступ на лінійку. Нині свято, як ніколи, наш садочок пощавай. Здравствуй, здравствуй, друга школа, ще двері відкривай. 1 вересня – свято для всієї Аніної родини, тому на першій лінії разом з нею мама, тато і бабуся, кажуть, для навчання вдома вже облаштували кімнату. Дідусь парту купив, папа наряд обезпечив, бабуся туфлі і так далі. Мама портфель і лампу настольну спеціальну, щоб дитина правильна осанка. Аня виступає перед першачками, одинадцятикласниками та їхніми батьками. Решта учнів вже в кабінетах. Такі карантинні правила. Вже третій рік поспіль на лінійках в дніпровських школах лише учні перших та одинадцятих класів. Крім того, до нового навчального року встигли провакцинувати половину персоналу освітніх закладів міста. Ми знаємо, що зараз у нас зелена зона у місті Дніпрі, тому ми навчаємося в режимі офлайн. Знову ж таки, якщо буде червона, наприклад, чи жовто-гаряча жовта, то там уже або рішення педради, або змішане навчання. Ну, а якщо червона, то взагалі розуміємо, що це дистанційне навчання. Проте учнів онлайн-навчання не лякає. Одинадцятикласник Андрій каже, завжди носить із собою маску та рукавички. Треба буде – вакцинується, а дистанційна освіта навіть краще, говорить хлопець. Так складається психологічно, що можна більше сконцентруватися на уроці, немає якихось дисциплінарних моментів, знаєте. І чисто виконуєш завдання, дивишся всі уроки і так, щоб більше встигаєш. Поки в Дніпрі діє зелена зона, першокласники наповну можуть насолодитися спілкуванням з однолітками та вчителькою. Вони знайомляться та вчаться спілкуватися один з одним. Правило «дай 5». А ну давайте, що цей пальчик означає? «Дай 5». А оцей пальчик що означає? «Дивіться на». «Уважно дивлюся». Цей пальчик. А вже завтра першачки почнуть опановувати письмо та читання. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».